Відчути себе героєм фільму, не виходячи з кінозалу. В оновленому кінотеатрі «Правда» на проспекті Слобожанському, 86, тривають останні приготування. Вже з 16 травня він відкриє свої двері для відвідувачів. Це перший і єдиний в Дніпрі кінотеатр нового покоління з технологією звуку Dolby Atmos. Це 64 канали звуку, які створюють об'ємну акустичну картинку, ніби поміщаючи глядача всередину того, що відбувається. В Україні всього 5 кінотеатрів – в Києві та Одесі, що працюють в подібному звуковому форматі. Дніпро стане третім містом, а «Правда» – 6-м кінотеатром, в якому буде встановлена новітня технологія від звукового гіганта Dolby. Акустичні системи і сертифікати якого вважаються еталоном в усьому світі. Інше оновлення – екран, який має технологію літаючого. На відміну від звичайних, здається враження, що картинка зависає у повітрі. Зображення займає всю площину, а зайве світло поглинається спеціальним срібним покриттям. Також комплекс порадує своїх відвідувачів смачною кухнею і великим дитячим ігровим комплексом. Мы уже запускаемся 16 мая. Запускаемся мы с 6 вечера. Приглашаем всех посетить кинотеатр. И также у нас будет предпремьерный показ «Дэдпул 2». Это не основное открытие, это просто у нас как старт. Грандиозное открытие будет у нас 7 июня в честь выхода «Парка юрского периода 2». Там уже будет у нас основная программа, развлекательное шоу и официальное открытие.